коли світла немає по півтори, дві, а то й три доби. Київ досі не може відновитися після атаки дронами у ніч проти 19 грудня. Ситуація в столиці складна і дуже складна, особливо в північній частині міста. От нас фактично вже 3-4 доби є будинки, які практично не мали електроенергії. Тож про відключення за графіками поки довелося забути. У місті та області діють відключення аварійні. Це один із мікрорайонів столиці. Світло тут дали вперше сьогодні вночі. Але зранку воно знову зникло. Тож люди йдуть до найближчого пункту незламності. Ми знаходимося в пункті незламності в одній зі столичних шкіл. Люди якраз гріються, п'ють гарячий чай і заряджають свої гаджети. Особливо важко тим, у кого в квартирі все на електриці, бо і холодно, і поїсти немає приготувати. Зараз світла немає, прийшли ось підзарядитись трошки. Взагалі дуже мало світла в нас було. Дуже важка ситуація, тому що в нас електроплити в квартирі, нема чим нагріти, діти. Приходимо тут підзарядитись. А тут можна зловити зв'язок та інтернет, бо вони теж часто зникають через відключення. Звісно, тут можна зігрітися. На вулиці працює великий генератор, який подає світло і тепло. За останні дні кожного дня у нас було від 50 до 200 відвідувачів. Вчора було дуже багато відвідувачів. І така ситуація у більшості районів столиці. У Києві зруйновано 60% трансформаторів, повідомляє компанія «Ясно». На ранок зберігався значний дефіцит потужності в енергосистемі, хоча енергетики роблять усе можливе. Вже відновили воду і теплопостачання, але місто темне, і це добре видно. Тільки-но настає вечір. Зараз ми проїжджаємо один з районів столиці. На годиннику – 5 вечора. Видно, що на вулиці суцільна пітьма, світло в будинках відсутнє. Також не працюють і світлофори. І саме ввечері більше людей у пунктах незламності. Ось цей у центрі, і тут зараз доволі волелюдно. Це місце знайшла десь тиждень тому знайшла. Ось сьогодні знов світла нема зранку. Мені ж треба якось нерви. Ось роблю собі подарунки до нового року. І, на жаль, поки прогнози щодо електропостачання у столиці не надто оптимістичні. До планових відключень у найкращому разі можна буде повернутися через тиждень. Ситуація буде залежати в більшій мірі знов-таки від можливих обстрілів. Тому енергетики виконують свою роботу. Що таке кілька тижнів жити в режимі блекауту, добре знають в Одесі. На Одещині вже четверту добу поспіль відбуваються стабілізаційні відключення електрики, тобто відключення за певними графіками. І хоча ситуація з енергетикою тут залишається надскладною, для місцевих жителів це обнадійливі зміни, адже протягом кількох тижнів регіон перебував у режимі чи аварійних відключень, чи взагалі тотальних блекаутів. У нових графіках час розподілений на 3-годинні проміжки – білого, сірого або світло-сірого кольорів. Вони відповідно вказують, коли в тому чи іншому будинку світло точно буде, коли його точно не буде і коли там можливі відключення. Соответствие между выключенным временем и включенным есть, уже как-то легче. Все-таки за 6 часов света можно что-то сделать. Ви знаєте, як би це дивно не звучало, але в нас навіть світло було вчора вдома набагато більше, ніж воно було запроваджено по графіку, чому ми дуже були раді. В Одесі нині працює електротранспорт, є водопостачання, опалення, зі струмом лікарні та пологові. В мерії запевняють, ситуація контрольована, але готуються до різних сценаріїв. Ведуть перемовини з міжнародними партнерами щодо придбання альтернативних джерел живлення для об'єктів критичної інфраструктури. У нас більше 140 котелень міста, з них 11 – це великі котельні, які вимагають величезний генератор і величезної потужності. Так, і відповідно вони забезпечують десятки тисяч споживачів. Тому на сьогоднішній день це пріоритетне завдання – це тепло. Енергетики працюють цілодобово і над відновленням пошкоджених об'єктів, і над ліквідацією аварії через перевантаження електромереж. І нагадують людям, якщо зникло світло, витягніть із розеток усі прилади, а коли воно з'являється, не вмикайте їх одночасно. У нас перенавантажуються та виходять з ладу кабелі, у нас руйнуються вимикачі, запобіжники та інше. На сьогоднішній день їх дуже багато. Але по черзі, вмикаючи світло, ми отримуємо нові аварії.
На Львівщині та у Львові досі не вистачає половини потужностей електроенергії. В регіоні всього 50% від потреби. Із них 25% витрачають на об'єкти критичної інфраструктури, решта світла отримують мешканці. Тут у Львові, як і в Одесі, діють погодинні графіки. По графіку стаємо рано, годуємо, вдягаємося, прибираємо, миємо, складаємо, підготовлюємося і все. Знаємо, що мають виключити в першій годині чи включити, відповідно, стараємося. Графік є, так і живемо. Дякувати Богу, що над головами нічого не літає. У багатоповерхівках без світла немає і гарячої води. Частина будинків у Львові залишається і без тепла. Холодніше тим, у кого індивідуальне опалення. Не страшно, тепленько вдягнемося, з дитиною граємо в ігри і нормально. Нема тепла, бо котельні без світла, пояснюють у міськраді. Вони також підпадають під графіки відімкнень. Відповідно, зупиняється автоматика котлів, зупиняється насосне обладнання, зупиняються димотяги, так, котельня не працює. На деяких котельнях вже встановлені генератори. Розуміємо, що це відключення буде довготривале, то ми запускаємо генератори на цих котельнях. Коли вимикають електрику із перебоями, працює мобільний та інтернет-зв'язок. Того, що мало львів'ян, користуються пунктами незламності. Тут є зона Wi-Fi, тобто навіть якщо немає світла, є базове живлення від генераторів. Можемо 2-3-4 години на день, тому що, в принципі, так попадає, що часто зранку є світло, потім в обід немає, потім знов є. Ну, приблизно це літерації десь по 4 години. Через непросту ситуацію зі світлом в регіоні досі не проводять планові операції. Медзаклади під'єднані до централізованого електропостачання, втім до екстрених ситуацій тут готові. В загальній структурі маємо 70 операційних, в даному закладі ми маємо 24 операційних, де проводиться на добу орієнтовно 25 до 30 ургентних операцій. Період відключень ми переходимо на дизель-генератори. Тим часом на Львівщині синоптики обіцяють потепління до 7 градусів, а це означає, що навантаження на енергосистему може знизитись. Христина Гашенко, Олена Логінова, Андрій Анастасов, Юрій Голубінка, Володимир Самченко та Ігор Михоношин. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.